трохи більше, ніж за хвилину можна поклеїти скло на смартфон. Взагалі-то ідея непогана. Але я щось схоже вже бачила. Цемент, вода і сажа. Де той на даху встановив блимаючий логотип нового Твіттера. Бетонна батарея чи енергетична цегла? Що винайшли у Масачусетському технологічному інституті, де побудували перший у світі великомасштабний гравітаційний акумулятор? Студенти Запорізького політеха створили інноваційний пристрій для сервісних центрів. Українські дрони-камікадзе «Рубака». Корейські вчені повідомили, що відкрили надпровідник, який не потребує охолодження. Ілона Маска змусили прибрати новий логотип Твіттера з даху штаб-квартири. Ну що, підготувались до технологічних новин? Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка, і ми починаємо! Як то кажуть, все геніальне просто. Цемент, вода і сажа. Саме це необхідно, щоб створити унікальну бетонну батарею, яку винайшли у Масачусетському технологічному інституті. Розробники стверджують, що завдяки їх революційній технології у майбутньому можна буде будувати автономні будинки, які здатні накопичувати і зберігати енергію. Весь секрет полягатиме у застосуванні легованого технологічним вуглецем цемента. Адже 45 кубічних метрів такого матеріалу може мати достатню місткість для зберігання 10 кВт-годин енергії. Далі більше. Якщо його вміло комбінувати, то можна створити суперконденсатори, які могли заряджати автомобілі і слугувати основою для вітряних турбін та інших систем відновленої енергії. Коли чекати такі батареї, спитаєте ви? Поки що протягом 6 місяців дослідники застосують енергетичну цеглу для створення еквіваленту автомобільного акумулятора на 12 вольт. А перший прототип енергозалежного будинку може бути побудований десь приблизно через 1.5 роки. Ну то продовжимо тему накопичення енергії, бо мені ще є що вам розповісти. Адже в Китаї побудували перший у світі великомасштабний комерційний гравітаційний акумулятор потужністю у 25 МВт і ємністю 100 МВт в годину. Така установка переводить електричну енергію в кінетичну під час підняття бетонних блоків на висоту до 100 і більше метрів і знову вивільняє її при спусканні блоків на землю в певні години, коли потрібна енергія. Це непоганий буфер для джерел енергії із відновлювальних ресурсів, зокрема від сонця та вітру. А коефіцієнт корисної дії такої гравітаційної станції може перевищувати 80%. Реалізувала ж цей глобальний проект швейцарська компанія EnergyWalt. Та, здається, результат перевершив усі очікування. Адже тепер Китай вимагає побудувати ще 5 таких накопичувачів загальною ємністю 2 гігавата в годину. Трохи більше, ніж за хвилину можна поклеїти скло на смартфон, якщо скористатися винаходом студентів Запорізької політехніки. Мова йде про спеціальну камеру для повноцінної поклейки захисного скла на телефонах та інших гаджетах, яку було представлено в Києві на заході EB Hardware Engineering Hackathon. Пристрій виглядає як відкритий бокс, підключений до звичайної електромережі. Всередину поміщають гаджет, на який за допомогою вентиляторів спрямовують очищення від пилу повітря. В пристрої можна легко позбутися пилу та уникнути його появи на дисплеї. Тож можна швидко підготувати поверхню і виконати поклейку захисного скла. Також пристрій оснащений світлом, яке освітлює робочу поверхню, а ще акумулятором, завдяки якому прилад автономно може працювати до 15 хвилин. Як стверджують винахідники, їхній пристрій допоможе майже у 5 разів пришвидшити обслуговування у сервісних центрах. Ну, взагалі-то ідея непогана, але я щось схоже вже бачила. Ага, звісно ж, безпилове робоче місце від Sunshine SS917C. І, до речі, на диво є у нас в асортименті. Кому цікаво, то пишіть в коментарях. Ну і трішки наших українських новин. В Україні розпочалось виробництво дронів-камікадзе «Рубака» дальністю пуску до 500 кілометрів.
Нам мало що про них відомо, зрозуміло з яких причин, але вже є що розказати. Українська спільнота дізналася про цей дрон завдяки збору від блогера та актора Влада Шевченка на купівлю 18 дронів Рубака українського виробництва для Генерального управління розвідки Міністерства оборони України. Військовий у невеличкому відео говорить про те, що такі дрони вже на військовому обліку і використовуються в боях. На купівлю 18 безпілотних літальних апаратів потрібно 10 мільйонів гривень. Тобто один дрон в середньому коштує 555 тисяч або 15 тисяч доларів. Технічні характеристики БПЛА не уточнюються. Відомо лише те, що Рубака має дальність пуску до 500 кілометрів. З особливостей конструкції слід зазначити розташування силової установки в передній частині. Також найуважніші помітили відсутність камер. А це означає, що дрони завдають удару по системі координат. Хотілося б, звісно, жити в мирний час, щоб наші технології та вміння були спрямовані на інші речі. Ну, але маємо, що маємо. Радіємо розвитку військової промисловості, бо саме це робить нас сильнішими та наближає нашу перемогу. Корейські вчені нещодавно зробили сенсаційну об'яву. Вони відкрили надпровідник, що не потребує охолодження. Про що ж, власне, йде мова, спитаєте ви? Надпровідники – матеріали, які передають енергію практично без втрат. Незважаючи на те, що їх відкрили більше 100 років тому, впоратися з ними досі не вийшло. Всім надпровідникам потрібне постійне охолодження приблизно до екстремально низьких температур – в районі до мінус 140 до мінус 200 градусів Цельсію. Досягти таких значень можна, але це настільки дорого, що довжина найдовших ліній із надпровідниками не перевищує 2,5 кілометрів. А на їх охолодження витрачаються якісь шалені гроші – кілька мільйонів доларів на 1 гігаватт. Поява надпровідника, здатна працювати за умовно кімнатної температури, дало б можливість людству зробити величезний технологічний стрибок. Тут і квантові комп'ютери на повне зростання, і МРТ нового покоління, та багато іншого. Група корейських вчених повідомляє, що їм вдалося синтезувати перший у світі надпровідник, здатний працювати при кімнатній температурі та тиску. Його назвали ЛК-99. І він складається з фосфорної кислоти, свинцю та міді. Увесь світ зацікавився таким відкриттям. Хоча і є люди повні скептизму. Справа в тому, що подібне вже відкривають не вперше. І кожного разу, ну, щось це зовсім-зовсім не те. Відкриття вважається скоєним, якщо воно було описане в науковому журналі, що рецензується. Тож, чекаємо, поки корейські вчені зроблять всі необхідні процедури та доведуть, що ЛК-99 справді працює. Ну, от обіцяла вам, що більше не буду розповідати вам про цього Ілона Маска. Ну, але ця новина того варта. Вже, мабуть, всі чули, що Твіттер змінив свою назву на логотип. Ха! Скажемо ми українці, ну, але насправді там у них це X. Так от, в принципі, це справа Твіттера. Але такий ребрендинг трішки почав заважати жителям Сан-Франциско. А саме тим жителям, які проживають близько до штаб-квартири Ілона Маска, де той на даху встановив блимаючий логотип нового Твіттера. Мешканці сусідніх будинків подали масові скарги до відділу будівельного контролю Сан-Франциско, оскільки величезний логотип X, встановлений на даху будинку, не лише мав дивовижний вигляд, а й надзвичайно яскраво світився в поночах. Міські служби дослухались до скарг, погодилися і змусили Ілона Маска прибрати усе те неподобство. Спочатку керівництво компанії відмовилося виконувати розпорядження міської влади, але пізніше, як повідомляє CNBC, конструкцію демонтували. А ще Ілону потрібно сплатити штраф. Для нього то, звісно, не проблема, дрібничка, але нам-то приємно. Правда, погодьте зі мною. Було цікаво? А у нас таких новин купа. І ви детально можете за ними слідкувати ще у нашому телеграм-каналі. Посилання я вам залишу під цим відео, а ви не забувайте ставити ваші вподобайки під цим відео, тиснути на дзвіночок, тому що у нас кожного тижня виходять, ну, крутецькі новини, і не лише новини. Також не забувайте на нас підписуватись, бо я бачу стільки переглядів, а ви не підписуєтесь. Ну, в чому ж справа? Я так стараюся. І кажу вам до наступних зустрічей. Па-па!